Вітаю, це проект «По дорозі» на 12-му каналі. Цього разу в автівці спілкуватимуся із справжнім народним артистом України, актором Волинського драмтеатру Олександром Якимчуком, якого знають чи не всі волиняни, адже він був і Святим Миколаєм, і Дідом Морозом, і виконав понад 150 різних ролей. Далі в програмі детальніше про життєвий шлях і творчу діяльність пана Олександра. Я вам ще раз вже на камеру вдячний, що ви погодилися поговорити і відволіклися трохи зараз від дитячих вистав. І ми вже попередньо так обговорили перед записом, що це досить таки гаряча пора, адже чимало дітлахів приходить і хочуть побачити, якусь поринути в казку. Чи справді це так відбувається і для працівників театру? Ну, для працівників театру це, як правило, робота. От. Кому подобається казка, в якій він зайнятий, той задоволений. Але коли це буває, зараз трошечки час такий, що ми менше граємо казок, хоча кожен день 2-3 казки відбуваються. Просто люди втомлюються від навантаження, від такої якоїсь загрузки. Ну, але так нарікань не буває, тому що це робота. Ви в театр прийшли ще в 1972 році. Так, в наступному році буде рівно 50 років, як я прийшов в театр. Ви тоді були лише, наскільки я розумію, декоратором, тобто займалися ось такими більше господарськими справами. Ні, бачите, я, так би мовити, я йшов в театр як актор, але самі розумієте, я проходив всю цю відбір оцей весь. От. Але самі розумієте, актор з мене ще тоді був ніякий. От. І мені, нас тоді, до речі, художня рада, в той день, коли я проходив перегляд, 9 чоловік акторів, нікого не взяли. А мені сказали, залиште свій номер телефона. Через деякий час подзвонили, сказали, ну ви розумієте, що ви ще, ну, ще ніхто, але ви нам сподобались. Якщо ви хочете, от ідіть на сцену, будете монтувальником декорації і, значить, будете потрошечки виходити. Ми придивимось до вас, ви придивитесь до нас. І от так я почав, в принципі, пішов працювати монтувальником декорації, а помаленьку почав десь в епізодиках, десь в масових сценах, почав виходити на сцену. Так, в принципі, все і почалося. Мені було тоді 16, ну, не повних 17, так би мовити. Зелений ще був, але нічого. Це фактично ж одразу після школи. Тобто у вас досвід був лише в якійсь аматорській діяльності. Так, безумовно, в школі те, що грав, те, що колись бігав там будинок культури, там був такий стем. Щось десь там грав, десь щось говорив, отаке. Тобто досвіду в мене ніякого не було, було бажання. А як взагалі відбувався цей відбір? От ви кажете, 9 людей було, нікого не взяли, окрім вас. Така ситуація. Просто театр оголошує, ну тепер це називається конкурс, але тоді театр вийшов з відпустки і збиралась художня рада. Це дорадчий орган, значить, головного режисера, директора, куди входять там заслужені митці, все-все-все. І просто приїжджають актори, які хотіли би працювати в театрі. Випускники шкіл, випускники інститутів. І просто художня рада на них дивиться. Це такий творчий екзамен. Вони читають, співають, щось розказують, з ними бесідують. Ну, розумієте, не кожен актор може підійти в трупу. Ну, наприклад, є одного плану 3-4 виконавці або виконавиці. Це жінок більше стосується. От в театрі більше виконавець такого плану більш не треба, тому що доволі невеликий, так би мовити, діапазон, кого ми могли б взяти. І от беруть тих, хто на даний момент необхідно. Ну, треба високого, гарного, співочого, танцюючого. А хто, вибачте, не відповідає цим критеріям, тому дякують. От в той день, коли я був, нас було 9. До речі, мені здавалося, один навіть заслужений артист був. Він просто не підійшов по якимсь параметрам театру. Тобто це не значить, що він поганий артист. Він не підійшов в той час нашому театру. А я, напевно, ну, вони просто дали таку фору. Хлопчик, постав декорації, допомагай. В них, напевно, тоді якраз не вистачало працівників сцени. От, а тоді побачимо, що з тебе буде.
Я перша моя роль така була, це ж десь мала бути вистава, а актор, який грав в цих ролях, маленький епізодик, він поїхав в інститут, там заочно вчився. Саша, завтра виходиш. Добре, завтра виходжу. Текст повторили, виход показали. Все, одягнувся, вийшов на сцену, сказав свої слова, що положені пару раз. І все. Все. Так, в принципі, починалося. Потім в мене таке, я пропрацював більше як півтора року. Uh-huh. От, виходив, по-моєму, у всіх виставах, які тільки де можна було. От, я виходив у всіх виставах, а потім пішов в армію. Після армії прийшов. Режисер, який тоді очолював театр, сказав, ну давай, хлопчик, будемо пробуватись далі. Іди поки що в артисти балету. Бо балету переходило якесь в нове приміщення, і з того приміщення, де зараз театр «Ляльок», ми переходили в нове приміщення. А штат не був ще заповнений. А я танцював свій час і за Волинянкою, потім і за Волинський хор. Ну всі були молоді, всі могли рухатись гарно. Ну, от давай будемо пробуватись. Попробувались. Вийшло. Ну от і так. Просто така була ситуація в театрі. Я, напевно, потрапив в свій час, в своє місце. Значить, так повинно було. Друга, третя, п'ята, десята і пішло. А якщо от згадати, яким був театр тоді і порівняти його із сучасним? В чому відмінність для вас, от для людини, яка вже давно працює? Мені важко, так би мовити, судити, тому що я прожив цей час. Це якби людина, знаєте, прийшла в театр, потім не була довгий час, а потім повернулась. Вона б відчувала цю різницю. А ця різниця росла разом зі мною. Ну, напевно, театр був трошечки не такий, тому що, знаєте, грали п'єси, які, можливо, не дуже подобалися колективу, але їх треба було грати. Їх називали датські п'єси. Тобто до якоїсь дати треба було зіграти якусь виставу. Можливо, це було зашкодило. Можливо, не було такого припливу молоді в театр. Важче тим, хто мого віку. От, тому що менше ролей для такого віку. Але ну, тримаємося поки що на плаву. Тим паче трошечки час інший. Колись це було державне замовлення вистав. Були великі гастролі, на які театр їздив на 2-3 місяці. Ага. Пам'ятаю, один раз ми поїхали на гастролі 25 травня, а вернулися 2 вересня. Ого. Це ми, значить, тобто все літо. 3 місяці ми не вдома, не поза сім'єю. Як я був молодий, для мене це було, ну було та й було. А люди старші, у кого є діти, внуки, їм було важко це витримати. Але це була така робота. Тим паче, що актори ніколи не отримували великих зарплат. Можливо, десь у Києвах, у Москвах це було так. Ага. Але я, наприклад, прийшов в театр, у мене була ставка 65 карбованців. Потім стала 85, потім 100. І я вже коли став заслуженим артистом, я став отримувати аж 130. Ага. Тобто, і на сьогоднішній день, знаєте, яка ставка в народного артиста України Волинського театру? По договору 7 тисяч. 7 з копійками. Ну, мені доплачують за те, що я народний артист, мені доплачують за те, що я 50 років на сцені, то виходить ще стільки ж приблизно. А люди, які приходять в театр, не отримують досить маленькі зарплати. А от щодо репертуару, якщо зараз, то все ж таки, це весь колектив обговорює, яку виставу ви плануєте ставити, яким буде цей сезон, наприклад, чи це все ж таки вже рішення керівництва? Це рішення керівництва, художнього керівника, головного режисера. Хоча от зараз у нас трошечки демократичніше такі якісь рішення відбуваються, тому що кожен з режисерів, ну, в даному випадку я, актор, який має режисерську освіту, якому дано право ставити. Ну, в нашому театрі так. Я приходив до керівництва і казав, от у мене є така п'єса, я хотів би зробити тут. Ну, добре, залиши, почитаємо, поговоримо, обговорили. Ну, добре, приступай до роботи, якщо там є можливість. Тобто, я знаю, що в нас Світлана, органіста, так працює. Вона приносить якийсь репертуар. Так працював Анатолій Романюк, він теж приносив якісь свої пропозиції, ставив вистави, в нього дуже хороші, сильні вистави були. От я зараз буду працювати над виставою новою. От є така п'єса «Дами і гусари» Олександра Фредро. 28 років чи 29 років назад вона йшла на сцені нашого театру. І коли в нас в театрі виникла
ну, це не проблема, скажімо так, що стало менше вистав музичних. Просто щось постаріло, щось зійшло, щось не грається. Виникла необхідність поновити музичний репертуар. От, я запропонував керівництву саме звернути увагу на цю п'єсу. От, тому що я один з співавторів цієї п'єси, я написав 25, так скажімо, текстів пісень. З композитором ми зробили такий варіант, і мені це до деякої міри дороге. Керівництво вважало, що це може бути. Ага. І зараз я, в принципі, вже є приказ, я наказ по театру, я маю приступати до цієї постановки. Коли можна буде її побачити? Знову на сцені драмтеатру? Я думаю, що в цьому сезоні ще ми побачимо. Але це теж виходить за якісь межі, тому що зараз випускає Світлана Органіста одну виставу, випускає Павло Гарбус одну виставу, а вже тоді я. Пріоритет дається тим, хто йде першими. Тому що акторська трупа не дуже велика, і є неповна заміна акторів в одній виставі і в другій. В даній виставі я виступаю, як так би мовити, автор текстів, художник-постановник, режисер-постановник. Це, звичайно, це на мені. Решта речей, знаєте, зараз театр, в принципі, не дуже багато живе, тому що все менше і менше є коштів на постановки. Намагаємось використовувати щось із старої одежі, старого, так би мовити, старої декорації. Там сходи позичили, там позичили, якийсь костюмчик перешили, там якусь фарбу забрали з цього, з те, що є на складі. Ми вже переживали такі періоди, непрості, скажімо так, театр переживав. Ми проходили. Це пов'язано з коронавірусом, правильно? Це пов'язано з багатьма факторами. Фінансування. Ми все-таки обласний театр, і нас фінансує обласна рада. Що вона фінансує? Комунальні послуги, зарплату акторам. Решта заробіть самі. Це не декорації на костюми, на якісь технічні речі. Там, якщо, наприклад, в туалеті чоловічому зламався кран, не будемо ж бігти в обласну раду і кажете, дайте гроші на кран. Ми маємо свої якісь кошти. Треба піти купити, дістати, переробити. Я вам пропоную зробити перерву на каву трохи. Можемо замовити все це в додатку Вокпрайт. Ви знаєте, в мене такий телефон, ну, я такий крутиш, як баришня, дайте смольний, смольний, дайте баришню. Я вам допоможу зараз з цим. Мене внуки, знаєте, отаким, дід, на тобі такого телефона. Мене не витримують нерви оце шукати, там щось, я в цьому не дуже збираю. Я собі залишив телефон кнопочний, це все нормально. До кого я дзвоню? До внуків, до дружини і іноді в театр, якщо щось треба, все. Тобто, можемо замовити, яку каву ви би випили? Кав'яну. Американо чи? Будь-яку, яка там збоку в них стоїть. А з молоком чи без? Без. Добре. Тоді американо без молока і собі, з вашого дозволу, візьму з молочком. Так. Оформити все можемо тут, потрібно тільки піти забрати. А зараз театру вдається заробляти? Звичайно, я ж кажу, театр функціонує. Ми отримуємо зарплату, ми ставимо нові вистави. Звичайно, важче. Якщо раніше білет коштував в театр 90 копійок, гривню 20, то тепер навіть і 50 гривень – це є ніщо. Для того, щоб, ну от уявіть собі, раніше театр виїжджав на гастролі, як я казав, на 2-3 місяці. Я пів Радянського Союзу об'їздив, починаючи від Владивостока і Хабаровська, кінчаючи північю, там Воркута, Інта, південь. От. На це виділялись якісь кошти державою. Театр перевозив декорацію, там 100 працівників театру, їхали на 3 місяці, отримували сутичні, жили в готелях. Це все оплачувалось. Зараз, щоб вивезти такого артиста, як я, на невеличкі гастролі, це треба оплатити готель, оплатити добові, так би мовити, перевезти костюми, декорацію, все. Я на себе стільки не зароблю в театрі. Тобто я один актор не зароблю, не принесу театрі стільки користі, щоб мене можна було прогодувати в театрі.
Ну, а важче театру. Але звичайно. Дохід театру зараз це безпосередньо ваші вистави, ну театральні, чи оренда навіть зали, тому що безумовно, безумовно. Це одна із форм, так би мовити, нині існування театру. Театр здає свої площі в оренду і за це має якусь вигоду, яку потім вкладає в розвиток театру. Це, знаєте, багато років назад, десь в роках 70-х минулого століття, був прийнятий такий закон, що театр – це виробництво. Нас прирівняли до фабрики, до заводу. Ми маємо виробляти якусь продукцію, продавати цю продукцію і потім отримувати за це гроші. Театр функціонує за цими законами і зараз. Звичайно, так би мовити, як я казав, обласна рада підтримує нас. Був такий період, так би мовити, це недалекому минулому, спонсорства. Хтось якийсь добрий дядя давав якісь гроші на виставу, от, на якісь невеличкі гастролі. Ну, от я знаю, коли, знаєте, бувають вибори, якісь звертаються до театру, щоб поїхали в віддалені села і райони, області. А з вами поїде ще якась тьотінька, яка буде розказувати, значить, як ми будемо жити далі, а ви зіграєте виставу. В принципі, це оплачувалося театру. Ми з цього не мали ніякої вигоди. От. А театру йшли якісь кошти, і театр, якщо він вважав за потрібне підтримати цю партію, а не цю, він погоджувався. Тим паче йшов в рух якийсь, як то кажуть, адміністративний, так би мовити, вплив. От, ішов на керівництво театру. Ну, театр цим заробляє. Це його, так би мовити, продукція, яку він продає нас усіх. Хоча нам недавно сказали, що треба якось, знаєте, зменшувати кількість акторів, тому що в них не вистачає у держави коштів. Давайте скорочуйте акторський склад, оркестр, балет, щоб менше, грайте більше вистав. Заробляйте гроші, а тоді будемо говорити. Ну, я сміявся, казав, у нас є в театрі оркестр, давайте будемо людей хоронити під музику. Знаєте, ну, все ж будемо заробляти кошти, все ж туди піде. Це трошечки звучить, може, погано, негарно, але не можна все спихати тільки на це, що театр має заробити. Ми виконуємо якесь соціальне замовлення, от. І це теж наша робота. Колись вважалося, що ми бойці передового ідеологічного фронту, я думаю, що це теж не минає театр. Тому що, якщо театр сьогодні не буде говорити про наболівші проблеми суспільства, то він теж не потрібен. Тому що, ну, з чого відбувається театральне дійство? З тих, хто на сцені, і з тих, хто в залі. Наберіть найкращих акторів, а в зал не запросіть 10 днів ні одної людини, цій виставі грош ціна. Тому що, якщо є попит із зала, саме на, ну я не знаю, на дитячі вистави, на музичні вистави, на комедію, на трагедію велику. Якщо є запрос з глядачів, то театр відповідає на ці запити. Ще я вам скажу таку ситуацію. Раніше театр дуже пропагував себе. В якому розумінні? На кожній тумбі в місті висіла обов'язково афіша, якщо ви пам'ятаєте, і там були назви вистав. Тепер це все вартує грошей. Навіть в інтернеті викласти, що в театрі завтра така-то вистава, це теж вартує якихось грошей. Коли це 2-3 афішки, або якась скористатися послугами якоїсь фірми, яка це робить, розклеює афіші, скажімо так, це теж вартує грошей. А зараз всі гроші рахують. От. Ну, це теж, мабуть, в цьому теж є якась проблема. Ми переживемо цей період. Я за 50 років бачив багато різного. Театр виживав і не в таких важких умовах. Виживав. Потім розквітав. Це як по спіралі йде все життя наше, так і театр розвивається теж. Одні актори, які творили колись славу Волинського театру, відходять. За віком, за хворобами, приходять молодь, яка має набрати з цього досвіду, а потім стати тією рушійною силою, яка буде рухати театр вперед. А потім і вони підуть на свій оберт спіралі. От, так що це нормальний розвиток, ну, я вважаю, колективу будь-якого, і театру в тому числі.
Не можу з вами не оминути і автомобільної теми, оскільки ми їдемо. Ви вже поза камерою говорили, що у вас москвич, якому 35 років вже, і він досі працює, ви ним користуєтесь. Досі працює. Це як член сім'ї. Я дуже поганий водій. Я знаю, що кермо спереді, а бензин, по-моєму, ззаді. От все. В мене є друзі, знайомі, які мені допомагають, якщо щось трапляється з машиною. Вона невибаглива. Я проїхав на ній не так багато, там 100 з лишнім тисяч, хоча люди це проїжджають за один сезон. Так, дуже люди проїжджають за один сезон, я за 35 років проїхав. Куди? Літом я став старший, на дачу, то дітей на світі. І це все, всі мої поїздки, в принципі. По місту я не катаю щодня, робота не дозволяла. Так, стоїть собі машина в гаражі, виїхав, приїхав, поставив, помив, та й знову поїхав кудись. Так, така в мене машина. А якась є історія, от як ви її придбали чи отримали? У мене був батько, він був інвалід. І він собі, значить, колись інвалідам давали по там якимсь льготам можливість купити Запорожець. Він собі купив Запорожець, але хотів щось кращого і купив собі москвич. От. І коли мій батько помер, цей москвич у спадок дістався мені. Через якийсь час мій тесть, він був ветераном війни, дійшов до Берлініна. І якимсь ветеранам от такого можна теж було стати на чергу і отримати машину. Ага. Тесть став на чергу, оскільки старший зять відмовився від машини. Каже, що будемо брати, «Жигулі» чи «Москвич»? Ну, «Жигулі» треба було чекати там пару років, а «Москвич» можна було зараз піти купити. Ага. Ми зібрали всі гроші, які були всі вдома, я продав цю старенький «Москвич» і купили новий. Отак я став власником цього «Москвича». Потім, значить, це ж дали його тестові, але потім переоформили, і він став моїм. От. Так оцей «Москвич» до сих пір у мене. Це моя єдина машина. Поки що на другу не заробив. Діти, внуки, проблеми. От, так що поки що я їжджу на цій. Але коли-небудь думали про оновлення? Так, звичайно. Мене син дуже підбиває. Діду, ти що, значить, їздиш на такий? Давай підемо, купимо. Обов'язково вийде якісь проблема, на яку треба погасити грішми. І от я спочатку купили дачу, вирішили купити. Кажу, о, оце моя машина. Потім, значить, вирішили, сусідка з нашою дачою поряд продавала свою. Ага. Ми вирішили купити дачу ще й дочці. Значить, бо ця буде синові, а це дочці. Кажу, о, це друга моя машина. Коли назбирається якась кількість грошей, виникає якась проблема. Тоді робили ремонти, тоді вчили дітей. Ну, все так ніяк. Постійно якісь питання. А зараз ви дачею користуєтесь? Відвідуєте? Обов'язково. У мене четверо внуків, і ми оце, поки був карантин, оце тим літом, ми з дачі не вилазили. Там варили борщі, жарили шашлики, робили ремонти, щось там в землі колупалося. Там дача така, у нас внук захоплюється футболом, то у нас там більше футбольного поля, ніж дачі. От. Ну таке от, да, у нас футбольне поле, там у нас стоять якісь скати, навколо яких він бігає, обводить яких м'ячем, стоять ворота, в які він б'є, у нас гойдалки, у нас пісочниці, у нас там басейни, у нас надувні матраси по всій дачі розкидані. Це для внуків? Це для внуків, це тільки для внуків, бо з тієї дачі ми, так би мовити, економічної вигоди ніякої не маємо. Там мало що сади, це мало що росте, а от така дача для відпочинку. Я не дуже то був такий прихильник цього, але от згодом став старший, підросли внуки, і це мені почало теж подобатись, особливо саме такий час проводити на дачі. Мене син готує добре на мангалах, там на цьому. Ми сідаємо всією великою сім'єю, наш чоловік 12-15 може сісти, і ото сидимо. Там, а підштовхнула, я так розумію, дружина для того, щоб купити одну, другу. А мене дружина, знаєте, я мушу признатись, мене дружина підштовхнула до всього в житті. Бо тому що, як би там не було, вона у нас глава сім'ї, я, так би мовити, забезпечую матеріально, хоча яке з мене матеріальне забезпечення, от, а все керує дружина, вона у мене начальник. Знаєте, я зі своєю дружиною познайомився в другому класі, бо я народився в Сибіру, а задолею такий
прийшлось переїхати до Луцька. От. І тут пішов вже в українську школу, там ходив в російську. От. І познайомився з дівчинкою в другому класі, на якій в другому класі вирішив одружитися вже. От. І те, це бажання не пропало ні в мене, ні в неї. І ми одружилися згодом. От. І слава Богу, живемо до цього дня. От. Цікава історія. Ну, і, ви, і ви весь час от з другого класу були десь от знайомі, були десь поруч, товаришували? Так, да, були десь, я не скажу, що ми, так би мовити, весь час проводили поруч. Вона вчилась в інституті, я працював в театрі, служив в армії, але я знав, що коли в неї починаються канікули, коли в неї закінчується, я мав прийти її зустріти, побути якийсь час з нею, потім зайнятися іншими справами. От. І вона так знала, що я обов'язково маю прийти, провести її на, далі на навчання, і все, знову ми вільні були. А в якому віці ви одружились? А ми вже були дорослі, нам вже було скільки? 20 з лишнім, ми вже були дорослі, я вже після армії, ще пару років. Це був 79-й рік, це мені було скільки. Тобто ви вже працювали на той момент в театрі, так? Так, я працював в театрі. Вона приїхала, так би мовити, вона вже працювала теж після закінчення університету. У нас просто була зустріч випускників. І ми, коли зустрілися там, вирішили далі не розлучатися вже. Ага. Вже не їхати один від нього далеко від одного. Це десь 5 років після школи було, там плюс-мінус, так? Так, десь так було. 72-й, я прийшов, це було в 79-й, ну 5-7 років. От. Ми, коли вже одружилися. Ага. До того часу ми вже, так би мовити, ну, зустрічалися більш регулярно. Хоча яка регулярність з моєю професією? Понеділок, вихідний, коли у всіх людей субота, неділя, куди я міг повезти свою майбутню дружину? А в театрі в понеділок вихідний. На вихідних маю на увазі. Так, да, на вихідних. На своїх. А коли я був молодий, я дуже був загружений в репертуарі. Це... Ми тоді грали 7, 9, 11 нових прем'єр в сезон. Це зараз ми граємо 4-5. А ви уявляєте, якщо я їхав на 3 місяці на гастролі, а вона з 2 дітьми, тут одна чекала. Я їй завдячую всім тим, що я маю в житті, це тільки її заслуга. Вона заставила мене вчитися, вона заставила працювати гарно. Я сам нібито так не дурний хлопець, але ж, щоб я працював, щоб... Чарівний пеньочок вона давала, скажімо так. Ну, так, вона такий собі, знаєте, я не можу сказати, що вона якась така в мене серйозна жінка. Це було так тихо і акуратно, що я навіть не підозрював, що це її ініціатива. Це велика мудрість зробити так, аби чоловік думав, що це його рішення. Так, це її велика мудрість, тому що вона саме поставила так. Питання в нашій родині. Ви сказали, що народилися в Сибірі, і перші ваші роки пройшли в Омську. Так. Чому ваші батьки там опинилися, і чому ви рішили повернутися до Луцька? Бачите, така ситуація. Мої батьки опинилися тому, що в 47-х роках в Західній Україні, звідки вони були родом, Рівненщини, багатьох відправили, так би мовити, на поселення туди. Угу. От. Один дід мій загинув на війні, хоча він загинув, так би мовити, його розстріляли. Він пішов в діючу армію, але там, коли, знаєте, як 44-й рік, прийшла тут фронт, забирали всіх хлопців в армію. А потім виявилося, що він десь там з кимсь у лісі, десь колись. От, його посадили в тюрму і на третій день розстріляли. Тому що моя мама потім в 90-х роках, коли був доступ до архівів, тоді зверталися люди, приходьте, відкривайте архіви про своїх родичів, будете знати правду. Діда мого розстріляли. За це бабусь з 3 дітьми. В 47-х роках відправили в Омськ. Ага. От, хоча дід загинув нібито, знаєте, в діючій армії. От. А другий мій дід був дуже грамотною людиною. І в свій час був помічником ще до війни фінінспектора. Ага. Тобто збирав податки. І фінінспектор був партійний чоловік, понімаєте, і вмів ставити хрестик в кінці відомості. А мій дід займався, так би мовити, був помічником і займався якимись
розрахунками. А коли почалась війна, в мого діда, дід казав, на горі лежало декілька мішків совєтських грошей. От. Вони не були здані в свій час в банк, а коли прийшла радянська влада, сказала, а де гроші? А дід каже, а ми цими грішми розтоплювали в плиті, тому що не було за що жити. От. І йому дали 10 років таборів. І так ми опинився мій інший дід в Сибіру, оскільки вони ще мали малолітніх дітей, діти поїхали за ними. Там мої батьки зустрілися в Сибіру, а вже коли, так би мовити, після хрущовської відлиги, можна було повертатися назад. Всі були реабілітовані, нікому там ніяких великих сроків не давали за це. Всі були реабілітовані, але можна було їхати тільки не в свою область. Батько мій поїхав, так би мовити, на Україну, на батьківщину, і з ним трапилась така історія, що він, будучи працюючи в Луцьку, будучи в командіровці тут, попав під поїзд. Йому обрізало обидві ноги. Йому було 30 років тоді. А вже до нього приїхала мама, коли він лежав у лікарні, а вже тоді приїхали баба зі мною, а тоді дід, і ми, так би мовити, приїхали в Луцьк. Так ми опинилися всі в Луцьку. Я жив і виріс в Росії. Там у мене там брати, сестри всі там, тітки, дядьки всі там поховані. От. Але коли я приїхав сюди, я розмовляв тільки на побутовому рівні українською мовою. От мені мама купляла такі книжечки, а прийшлося йти в українську школу, бо в російській з першого класу вчили англійську. А я з першого класу не вчив. Мені купляли такі книжечки дитячі, де віршик такий на 4 строчки. Поки прочитаю третю, вчився читати, першу забуду. Вчився розмовляти українською мовою, йти в українську школу. Але не пошкодував про це ні дня, тому що там я зустрів свою дружину. Ви розповідали, що коли прийшли в театр, тобто це одразу фактично після школи, і на той момент ще поки що ви ніякої освіти не мали. Так. Зараз так само в театр можна потрапити будь-якій людині? Чи все ж таки потрібно закінчити якийсь чи то культурний коледж, коледж культури, чи то якийсь вищий навчальний заклад? Безумовно. Знаєте, ніхто талант не відміняв. Якщо людина талановита, як то ми сміємося, що Бозя по цьому в лобик, да? То тобі дорога відкрита в театр. Скільки ми знаємо акторів і великих, які, в принципі, прийшли в кіно, в театр з вулиці. От. Я думаю, це ніхто не відміняв. Потяг до знань теж ніхто не забороняв. В принципі, треба вчитися, здобувати освіту, мати якийсь базис. Це теж необхідно. Можна прийти в театр і завоювати, так би мовити, любов колег, глядачів, не маючи ніякої освіти. Але для того, щоб розвиватися далі, освіта необхідна. І це довели всі мої колеги, які, в принципі, таким чином залишалися в театрі. Бо театр – це не професія, це спосіб існування, це життя, це, називайте як хочете, це свого роду сумасшествіє, щоб залишитися в театрі, працювати, відмовляти собі в багатьох якихось речах. От, це, так би мовити, треба цим хворіти. Як правило, люди, які залишаються в театрі, вони на це хворі на театр. Ви і самі викладали, і в тому числі і в Луцьку, вже молодим акторам, які от вчилися, і ви самі говорили, що навіть з театром якось співпрацювали навчальні заклади. Так, наприклад, училище, тоді воно було, училище культури і мистецтв, набрало перший курс акторський. І мені запропонували там викладати. Я щось там викладав, спеціальні дисципліни. Потім, значить, я почав викладати спеціальні дисципліни в університеті Лесі Українки в ЄМІ. Працював в школах різних, 15-та, 21-та, 22-та, 18-та, якісь там гуртки, якесь це все. Тобто я весь час якось займався такою і самоосвітою, і що вмів, передавав дітям. Ось таке. Так що мої потім в театрі, коли почали в театрі набирати ці акторські курси, я теж випустив один курс. До речі, дуже успішний курс. Всі з того курсу, в принципі, працюють акторами. Одна дівчинка не працює, вона працювала так, але теж до дуже споріднені спеціальності. А ті всі працюють, актори виходять на сцену, слава Богу, вже серед них один заслужений, це мій учень, так би мовити. Ось.
Ну і всі доволі успішні актори. Ну це так викладав. Ого. Навіть такий випадок був в моїй біографії. Колись наш балетмейстер, який працював в театрі, він мав якісь там години в училищі культури і мистецтв. От. Але він поїхав на постановки в інше місто. А тут приїхали заочники, яким він мав читати. Він каже: «Саша, ось тобі книжка, ось тобі конспекти, піди, проведи там два яких чи три заняття». Ну, я прийшов, там щось розказував, щось там перекидався через голову перед тими старшими людьми, ніж я. А потім я вступив в це училище. Всі педагоги ходять і кажуть: «Саша, ви знову нас викладаєте?» Кажу: «Ні, я вже поступив учитися». Ага. Ось такий був доволі кумедний випадок в моїй біографії. Ну, а зараз молоді актори, які приходять до театру, вони якось радяться з вами, якось намагаються перейняти ваш досвід? Є таке бажання? Я не знаю. Знаєте, в театрі є такий старий анекдот, коли молода досить актриса підходить до такого старшого актора, який каже: «Іван Іванович, от що мені треба для того, щоб стати гарною актрисою?» Він подивився на неї і каже: «Ролі, діточка, ролі». Тобто тому досвід. Що треба грати, щоб стати актором. А те, що, звичайно, всі актори, в принципі, коли ми працюємо в одній виставі, не обходиться без того, щоб хтось комусь щось підказав. І молоді підказують старим, і молоді на щось напучують нас. І ми так само щось радимо, хтось щось грав, хтось щось колись бачив. Тому що досвід є досвід, він... його за гроші не купиш. От. Тому, якщо вони прислухаються до деяких порад, слава Богу. Якщо не прислухаються, це їхнє право. Не можна, так би мовити, настоювати на чомусь своє. Вони молоді, вони бачать далі, вони більш освічені, ніж ми в моє покоління. Вони мають більший приток інформації до себе через інтернет, через телебачення, через якісь речі, які нам не були доступні у мій час. Тому ми були бідніші на інформацію, ніж вони сьогодні. І вони талановитіші навіть, ніж ми були колись. Це дає їм право, так би мовити, бути на сцені. Не всі, скажімо так, але ті, хто лишається в театрі, хто віддає своє життя цьому. Знаєте, коли я прийшов в театр, мені було 17 років, мене запросив на розмову, я прийшов монтувальником декорації, мене запросив на розмову головний режисер театру. Це була теж специфіка того театру. Він сидів години півтори зі мною і розповідав, що таке театр. Я зелений хлопець. Він так сів біля мене, поклав свою руку на моє коліно, так методично доторкався до мого коліна і розповідав мені, що таке театр, як треба себе поводити, як себе треба відчувати з старшими акторами, що таке закулісся, що таке ролі і все. І деякі смішні навіть епізоди, я пам'ятаю, на сцену мальчик нельзя виходити в галошах. Я вже не носив калоші, а їхнє старше покоління, вони ще на туфлі одягали калоші. Не можна виходити в шляпі на сцену. Виходя на сцену, поклонись їй, тому що до тебе тут умирали, любили тисячі талановитих людей. Ви знаєте, пройшло 50 років, я, виходячи на сцену в будь-який день, механічно кланяюсь їй. Це до автоматизму в мене. Так що дещо хороше дають старі кадри, які вчили нас. Ну, це я навіть за собою, іноді над собою сміюся. Йду на сцену, відкриваю двері на сцену і поклонився. Голова сама поклонилася. От. Це теж була якась. А якби наука. Зараз прийшов ось такий молодий актор, як ви тоді, 17 років, і вам потрібно було би йому розповісти, що таке ваш Волинський обласний драматичний театр, що б ви йому сказали? Ну, я б йому повторив ці слова головного режисера колись, Бориса Ароновича Лур'є, який казав, що на сцені вмирали до тебе. Не можна позорити це місце, не можна виходити на сцену п'яним. Це, слава Богу, це не стосується нашого театру тепер, але я знав акторів, які дозволяли собі це. А подумаєш, не можна, в принципі, відноситись до цієї професії зверхньо, тому що в зал приходять люди, які голосують за театр ногами. Їх треба поважати. Чому сцена відірвана від зала на півметра?
Тому що зал треба тягнути до себе, а не пускатися до нього. Uh-huh. Я б молодому актору прочитав десятки лекцій з цього приводу. У нас зараз, наприклад, моя внучка старша вчиться на акторському факультеті коледжу. Закінчує в цьому році, ну, в наступному році вона закінчує коледж, буде майбутня актриса. Мені їй доводиться це розповідати, її друзям, тому що я приходжу до них на пари, щось їм розказую. Це ціла наука, цьому не можна навчитися за один день і стати одразу хорошим. Це не прочитав книжку і зразу все зрозумів. В цьому треба постійно варитися, в цьому хотіти, хворіти за це серцем, печінками. І тоді все вдасться. От так я б сказав молодому актору. Ви виконали, наскільки я от прочитав, можливо, вже ця цифра більша, понад 150 ролей. Мабуть, більше, біля 200. Біля 200 вже. Які для вас були от найважчими, які були, було складно вам от одягнути на свою якусь поведінку, на свій характер, на себе? Знаєте, колись Гундарєва така була актриса, яка сказала фразу таку, що весь твій досвід, коли ти отримаєш нову роль, можеш взяти і викинути в форточку, тому що до кожної ролі треба підходити по-новому, вибачатись перед цією роллю і вживатись в неї. Звичайно, були ролі, які мені дуже допомогли в житті, які стали етапними. Були ролі, які були провальними в моєму житті, які я вважаю. Мені колись довелось грати Дон Жуана. Уявляєте, з моєю фізіономією, з моїм невисоким ростом, з моєю такою, ну, тим ореолом, який оточує Дон Жуана, що це всі жінки його, мені було дуже важко, так би мовити, зіграти цю роль. Я не вірив до себе до останнього дня, що я можу зіграти. Я мав хорошу пресу, про мене гарно говорили критики. Я не вірив в свій успіх. З позиції сьогоднішнього дня я вважаю, що я був хорошим Дон Жуаном. Тому що я, аналізуючи деякі речі, такі ролі трапляються іноді в житті, коли ти не можеш почати з цієї ролі. А є ролі, наприклад, які в тебе три слова, а роль тобі далася, тобі в ній було добре, зручно, і ти щасливий, що вона трапилась на твоєму житті. Не всі великі за об'ємом ролі є улюбленими, і не всі маленькі за улюбленими теж. Як то кажуть, нет маленьких ролей, є маленькі артисти. Це теж має місце бути в нашій професії. Напевно, для дітлахів найважливіша роль ваша – це от Святого Миколая, Діда Мороза. Ви багато років працювали із дітьми, і я в тому числі, як виявилося, теж виріс безпосередньо з вами, тому що мої батьки щороку мене водили до обласного театру, і я був на ось таких дитячих ранках. Ці ролі для вас були легкими чи навпаки, з дітьми працювати найважче, тому що вони найбільше відчувають нас, дорослих? Знаєте, ситуація, я в перший раз, по-моєму, зіграв Діда Мороза, будучи в класі 8-му чи в 9-му школі. Для молодших школярів просто вибрали мене такого артиста шкільного і надягнули на мене костюм, і я вже тоді намагався по 5 ранків там грати. От. Потім, коли я прийшов в театр, мені знов трапилась ця роль. Потім я запалював всі новорічні ялинки там років 20 підряд, будучи Дідом Морозом. Потім, коли прийшла, ну, скажімо так, навіть в деякий час мода на Святого Миколая, от, я почав грати Святого Миколая. Ми колись в театрі робили такий, ну, досвід ми мали такий. Ми вирішили відмовитись від послуг Діда Мороза і передати ці функції Святому Миколаю. Діти гарно сприймали Святого Миколая, а в кінці питали, а де Дід Мороз? Вони звикли до цього. Тепер ми намагаємось, так мовити, поділити ці функції. Святий Миколай, Дід Мороз, Санта-Клаус, хай всі будуть разом, аби все. Так що по-різному було, значить, і в той час, коли я починав ці дідоморозити, тоді не було такого поняття, як корпоративи. Ну, не було просто. Люди не так зустрічали Новий рік, можливо, в колі сім'ї, з друзями, але це не було таким явищем корпоративним. От. І ми тоді вже щось починали робити. От. І це було по-різному. Іноді
в самий непідходящий момент виходило найбільший успіх, а навпаки, коли довго готуєшся, був якийсь творчий провал. В мене одного разу було таке на початку такої біографії. Мій товариш, який відкрив якесь невеличке кафе в Луцьку, сказав: прийди, будь ласка, розваж людей. Я підготував для себе там кучу костюмів, кучу всяких заготовок, побрав всякі інструменти, гітари там і все, і прийшов до них Дідом Морозом. А це були 90-ті роки, почалось віялове відключення електроенергії. Коли я прийшов в це кафе, відключилась вся електроенергія. Угу. Там мав працювати якийсь оркестр, якісь там грати, щось співати, якісь люди мали. Їх нема. І от я один, Дід Мороз, в повній темноті, ну поставили якісь свічечки, почав грати. Я приготував там великий сценарій, я це все розробив. Ну обставини склались так, що це був найважчий, по сьогоднішній день, найважчий мій новий рік, угу, який я відпрацював. Я відпрацював 3 години, в якомусь пеклі. Тому що, знаєте, ну такі обставини, мало досвіду, і тим паче обставини такі, які були. А одного разу я сиджу вдома з сім'єю, відпочиваю, готуємося до зустрічі Нового року, дзвонить мій кум, каже: Саша, я в Ковелі застряг, а я взяв халтуру там в якомусь кафе, треба Дід Мороз, я вже взяв завдаток, а не можу доїхати до Луцька, будь ласка, врятуй, там в підсобці всі, весь реквізит, костюми, все-все. Я взяв сина, взяв дочку, прийшли в те кафе, знайшли якийсь там костюм, сину одягнули на голову чорну панчоху і сказали, що це африканський Дід Мороз. Угу. Без ніякого сценарія. Публіка була така в залі, молоді люди з дітками. Це найкращий новий рік, який я провів за своє життя. Це був такий успіх. Нас не відпускали до 4 години ранку, ого, і ми не хотіли йти до 4 години ранку. Нам було так весело в цій компанії, тому що це залежить не тільки від акторів, це залежить від тих, хто дивиться, хто тебе сприймає. Якщо вони до тебе відносяться з розумінням, з бажанням, це дає свій результат. Ще в минулому році навіть я засвідчував головну ялинку міста. Це вже стало традицією, а в цьому році я просто захворів. От, знаєте, такий от якийсь боязнь коронавірусу цього, ось якісь аналізи, щоб не заразити себе і інших людей. Я просто побоявся вийти на свіже повітря. От, і був інший Святий Миколай. Слава Богу, молодь росте, їм треба давати вже завойовувати цей простір, який колись був наш. Це, так би мовити, не прерогатива тільки одного покоління, одних акторів. Молодь має розвиватися і йти далі. Далі, далі, далі. На рубежі 90-х, знаєте, коли, як кажу, мода прийшла на Святого Миколая, дзвонили з дитячих садочків, зі шкіл. Хай актор прийде, щось зробить добре, ми прийдемо, але що ви хочете? Ну, побігайте з дітьми, перекиньтесь через голову. Я кажу, люди добрі, це Святий Миколай, це святий. Казковий персонаж Дід Мороз має право на такі ігри з дітьми. Він може сісти на підлогу, взяти дітей на руки. Святий Миколай, він святий. Він не має, в принципі, бути ось таким. Так, він може бути активним, посміхатися, брати дітей на руки, але він не має бути Дідом Морозом. Це різні персонажі. І люди тоді не розуміли, що це таке. Поступово ми, інші театри, інші люди привчають людей, що таке Миколай. Тому що ваше покоління вже виросло на Миколаях, а моє – на Дідах Морозах. Ви вже згадували про те, що у вас було дуже багато гастролей з обласним театром. Окрім того, ви знімалися і в документальних фільмах, і навіть частково в художніх. Тобто у вас були якісь і кіношні так, ролі. Так, був досвід, так би мовити. Я не скажу, що я зіграв якісь головні ролі, але хороші, яскраві епізоди в мене були в кіно. Небагато, але були. Чи були у вас пропозиції, щоб покинути театр, наприклад, піти у кіно, або ж перейти до іншого театру? Ви знаєте, такі пропозиції були, але я серйозно їх не розглядав. Для того, щоб зніматися в кіно в сучасний час, це треба відмовитись від театру. Наприклад, я
зовсім недавно пройшов кастинги на всі, на головну роль в одному серіалі. Але для того, щоб зніматися в ньому, в мене немає технічної можливості. Тому що, знаєте, є такий театральний анекдот, коли директор викликає до себе актора і каже: от Сашенька, понімаєш, тут сидить оце режисер з Голлівуда, він тут відпочивав у нас, був в театрі декілька вистав, ти йому дуже сподобався, він тебе хоче запросити на головну роль в Голлівуд. Зарплата невеличка, $1,000,000, і ти знімаєшся там 2 тижні. Він каже: да, коли зйомки? Ну, каже, от десь з 30 грудня починаючи, після 7 січня закінчують. Я не можу в цей час, що таке, в мене є линки, понімаєте? Так оце правда, тому що актор, так би мовити, периферійного театру, або треба залишати театр і йти в кіно, або залишатися в театрі. Мене запрошували і в великі театри в свій час. Наприклад, в мене було офіційне запрошення від театру Франка. Це флагман, коли я ще був молодий. Просто режисер, 2 режисери, які працювали в нашому театрі, так мовити, приїжджали, вони працювали в цьому театрі і казали: Саша, давай до нас, театр Франка, ти що, це ж флагман, ти ж будеш. У мене вже була сім'я, в мене вже були діти. Я не дозволив собі зробити такий крок. Це треба було, треба бути відважною людиною. На той час я не був такою відважною людиною, я не міг дозволити собі такий крок. Тим паче актор, з яким мене разом запрошували, він казав: Сашенька, нам не вистачає маленької приставочки до наших прізвищ. Засл арт УРСР. Заслужений артист України. Тому що, коли я попавши в такий колектив, де одні народні заслужені, нас просто перекусять. Метри. Я не скажу, що вони будуть погано до нас ставитись. Просто їхній досвід, їхня вага в колективі будуть набагато більшим, ніж те, що можемо принести в колектив ми. І ми там станемо ніким. Краще бути тут. А який серіал зараз вам пропонували? Мольфар. Я пройшов всі кастинги, сподобався всім, але для того, щоб зніматися в ньому, саме в головній ролі, я не мав технічної можливості. Тим паче, я не весь цей серіал дивився, але те, що я бачив, актор, який грає цю головну роль, це я б так, напевно, не зміг. Я думаю, ви себе недооцінюєте. Не знаю, можливо, робота з режисером, вона робить якісь, так би мовити, інші, дає можливості актору розвиватися. Ну, це дуже пристойно. Хоча в мене була така, один раз такий досвід. Ми були в відпустці, і нам запропонували, це ще було за радянської влади, Мосфільм, знімав 6-серійний такий фільм «Ніколай Вавілов». І нам, як відпочиваючому відпустці акторам, запропонували невеличкі ролі, епізодичні. От. Я у відпустці, діти на Світязі, приїхали, знімав режисер Прошкін, такий знаменитий. «Росія молодая», значить, «Холодне літо 53-го», це його доробки. Зніматись у такого майстра, це за щастя. Ми приїхали, з нами познайомився помічник режисера, розказав: от, ребята, значить, сценарій, ви в 3-й серії, от ваше прочитайте. Ми приїхали на сьомий майданчик, нас всі ждуть, на нас уже поміряні костюми. Ми потрапили в таку атмосферу любові і оточення, з нами поговорив режисер, вже світло вже стоїть, камери на мазі, мотор, поїхали, знімаємося. Ми за один день зняли цих 10 чи 12 дублів, навіть не зогледілись коли. Режисер нас до себе в автобусі після зйомочного дня наливає по 100 грам. Хлопці, ви геніальні, в слідуючому фільмі ви обов'язково у мене. Помічник режисера, запишіть їх адреса. Ми поїхали звідти героями. Приїхали, дзвонять з Мосфільма. Там ноябрь місяць, зустрічаєте там в таку суботу цей фільм на екранах телевідення. Всі ж наші, де ви будете? Ми знімались в 3-й серії. Ну, значить, там всі так дивляться одним оком, а на 3-ю серію вільна репетиція ввечері, всі біля екранів телевізора. В титрах ми є, а в кадрі нас нема. Ми приходимо вранці на роботу, всі: ну, геніально зіграв, ну, ти молодець, як ти отак, ну, жартують над нами, думаємо, та що ж таке, ми ж все зняли, а нас нема. 4-та серія, нас нема. 5-та серія, нас нема. А нас знімали тому, що головний герой зламав ногу.
І вони знімали те, що може обійтись без нього. І от раптом в 6-й серії головний герой Ніколай Вавілов сидить в казематі, і його, значить, випускають. Там з ним не дуже добре обходилися. Він помер після через три дні після того, як його звільнили із КГБ. І от він, сидячи в казематі в цьому, одному з товаришів розповідає свою історію. І те все, що ми зняли, іде як розповідь, відеорозповідь. Все до останнього кадру, до останнього крупняка, до останнього поворота голови і моргання оком, все війшло в фільм. Ну, звичайно, ми на другий день з'явилися героями. Тобто все ж таки показали. Да. Тому що, знаєте, театр – це все-таки ремесло акторське. В 1990 році ви отримали звання заслуженого артиста, так. А в 2005-му вже народного артиста, так, України. Що це безпосередньо вам, як актору обласного театру, дало? Ну, дало, по-перше, знаєте, для того, щоб стати заслуженим, я досить 15 чи 20 років я дуже активно працював. Щоб стати народним, я багато працював. Я працював і на телебаченні, читав якісь лекції, їздив на зйомки, працював дуже багато в театрі. Це, ну, підтвердження твого статусу дало мені можливість, наприклад, у нас був художнім керівником, був у нас Петро Ластівка, такий був режисер, хороший режисер. Він мені дозволяв на сцені все. Тобто, ось тобі роль. Роби її. Звичайно, він поправляв, щось робив. Оце почуття того, що ти можеш, що ти зобов'язаний, що ти маєш це зробити, оце дало оце звання. Ну, по-перше, я отримую невелику зарплату, але велику доплату. Це теж мені дало звання. І одне, і друге. Заслужений артист отримує 20% від заробітної плати, доплати до свого. Це плата за звання. Народний – 40%. Значить, я маю ще й таку вигоду. Ну, це дало якийсь статус, так би мовити, в суспільстві. Хоча тепер кажуть, що не треба ніяких звань. Так, в Голлівуді немає звань заслужений артист Америки. Але там є зарплати, які за допомогою якої можна забезпечити своє безбідне існування від серіалу до серіалу. На сам кінець мені цікаво від вас, вже як професійного актора з досвідом народного артиста, почути те, можливо, якийсь секрет, як зробити так, аби на сцені, на телебаченні, десь в соціальних мережах, в інтернеті, коли ми публікуємо і щось розповідаємо, аби нам повірили. Ну, по-перше, мені здається, треба бути щирим самим собою. Хоча я казав, що ми грали в деякі вистави, за які навіть іноді соромно було. От. Але це були такі обставини, в які ми були поставлені. Я думаю, що сьогодні так само стоїть перед людьми якась така проблема, щоб не було так соромно через 10 років, як казав Ветом, щоб не було мучительно больно за безцільно прожитої годи. Так оце, це сказав Островський, так і оце треба відпрацювати так, щоб бути чесним перед собою, перед суспільством, перед часом, перед людьми, які тебе слухають, бачать. Я не знаю, якби я мав якийсь рецепт, я б його, ну, я б, напевно, сидів у президентському кріслі. Рецепту я не знаю. Але це треба, напевно, відчувати час, відчувати запити людей, відчувати якусь соціальну свою відповідальність перед людьми, перед суспільством, перед державою. Хай це звучить пафосно, але це має бути так. Тому що всі ми якимсь мірі формуємо суспільну думку, формуємо якусь відношення до тієї самої держави. Якщо ми всі будемо казати, що бяка, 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 бяка і залишиться. А якщо ми будемо хоч трошки робити щось, щоб ця бяка ставала конфеткою якоюсь, бо мені здається, що вона потрошки буде ставати. Це залежить від всіх, не тільки так від медіа, від акторів. Я вам дуже дякую за цю зустріч ще раз. Це... Мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Не знаю, чи це через те, що ви
настільки глибока людина, в принципі, чи через ваш досвід, але справді мені дуже приємно з вами говорити. От що, а поболтати не можемо. Зійшлися так разом якраз. Ну то ви мене питали, я болтав. Знаєте, це, знаєте, язиком молоти, це не плуга перти. Те, що ви мені кажете такі компліменти, дякую. Я не думаю, що я можу відповісти на всі питання, які може поставити перед нами життя. Можливо, я лукавлю іноді перед собою, тому що те, що ми говоримо, не завжди є те, що ми є насправді. Ми так собі думаємо, що воно так має бути. От. І ми так, так підтримуємо цього якогось статусу. Але дякую вам за добрі слова. Життя в театрі і життя на сцені – це зовсім інше життя, яке теж потрібно проживати разом із звичайними якимись побутовими питаннями. Я дякую усім вам, що залишалися протягом цього часу. І я впевнений, що історія пана Олександра багатьох надихне на те, аби працювати далі, в тому числі і ось в такому творчому напрямку. До зустрічі на 12-му каналі. Будьте щасливі та завжди на правильному шляху.